Львів на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики. Представлятимуть одразу 4 спортсмени. Єдиною дівчиною буде метальниця диску Тамара Євдокимова. Ще 3 хлопців змагатимуться у бігових дисциплінах. Олексій Мацкевич випробує свої сили на 400-метрівці з бар'єрами. Іван Городинський долатиме 3 тисячі метрів. А Іван Савка спробує першим перетнути фінішну стрічку у бігу на 2 кілометри з перешкодами. Збірну України формували за результатами національної першості, яка наприкінці травня відбулася у Ялті. Кожен спортсмен мав виконати потрібний для кваліфікації норматив. Чемпіонат світу триватиме із 6 до 10 липня у французькому Ліллі.